Інна на тиждень приїхала до Санкт-Петербурга, де й зустріла початок повномасштабної війни. На четвертий день жінка вийшла з плакатом у центр міста. Стояла, допоки її не затримали працівники Федеральної служби безпеки. На плакаті я написала «Нет війни в Україні» і «Снігурівці, я люблю вас». Жінці вдалося втекти та проїхати через 4 країни, аби потрапити у Миколаїв. Після деокупації Снігурівки повернулася додому. Інна з раннього дитинства займається виготовленням фігур. Здобула освіту скульптора-кераміста. Розповідає, нині виготовляє скарбнички з гіпсу у вигляді кумедних тварин, які підійматимуть настрій. Ліпила я завжди пластиліну, дуже любила я опыты делать. Мне надо было много пластилина одного цвета. Это у меня парень, но очень жаль, что он сейчас в процессе, у меня снимаю форму с него. У него форма отдельно ноги будет, каждая нога отдельно туловище, отдельно голова. Это утенок ПВОшник. Вот его голова, он в берете, и здесь значок ПВО, нашего ППО. Вот. Очень такой смешной, симпатичный малыш получится. Вот так вот постепенно снимается форма. Вот. А потом еще вторая часть его будет вот здесь вот. Скульпторка говорить, цікавиться японською культурою, а також виготовляє мініатюрні портрети. Є у мене японські барельєфи, які я мастер-модель, тобто сліпила, прежде чем снимати форму. Я лепила, и работаю я по 12 часов. Я могу работать и вот рассветет, когда глаза закрываются, тогда я пойду посплю. Хочу сделать Зеленского, Залужного, Мазепу, Вишинского. В общем, всех знаменитостей. Некоторые у меня, вот, видите, у меня такая парочка, вот. Ну, без глаз, конечно, расписанное, оно не смотрится, но мне очень нравится эта идея. Это все чисто мои работы, ниоткуда я не снимаю чужие формы. Вот равлык такой, это мама с детишками. Вот тут детишки у нее, вот это мамочка такая. Вот, это копилочки такие. Надихають мисткиню події, які відбуваються у її житті. Говорить, за останні 2 місяці виготовила 6 робіт. Юлія Голокос, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаївщина.